Вітаємо всіх на каналі Various. Ми починаємо створювати відеоряд тематичних роликів з метою розібратися в номенклатурі ріжучого інструменту компанії Tegotech. Мене звати Єгор, і я хочу поділитися з вами знаннями, що допоможуть швидко орієнтуватись в асортименті рішень Tegotech. А також дізнатися, як підбір правильного інструменту може кардинально вплинути на кінцевий результат. Для цього пропонуємо разом з вами поставити собі головне запитання, а навіщо треба змінювати інструмент, якщо існуючий працює не так вже і погано. Сучасні погляди на інструмент дають нові можливості збільшувати продуктивність обробки, змінюючи показники собівартості виробу. В залежності від обладнання та умов обробки можна обрати інструмент для обробки на великих глибинах або на надвеликих подачах. А ось коли йдеться про збільшення стійкості ріжучого інструменту, не завжди мається на увазі виробництво більшої кількості деталей. Інколи виникає потреба зробити один якісний прохід, щоб пластина не мала пошкоджень і забезпечила високу якість оброблюваної поверхні. Найчастіше за це відповідає сучасне покриття ріжучих пластин. Де і коли використовуєте той чи інший сплав, розглянемо у наступному відео. Як правило, у собівартість продукції на інструмент закладається не більше 5%. Якщо цей показник зростає, очевидно, що треба шукати альтернативні рішення. При цьому важливо враховувати те, що не можна жертвувати якістю чи продуктивністю обробки. Тому постає питання, який інструмент обрати у такому випадку. Висока якість поверхні – це не тільки вимога виробництва, а ще й значна складова товарного вигляду виробу. За рахунок ріжучого інструменту в більшості випадків можна виключити дорогу операцію шліфування, при цьому досягти показника шорсткості приблизно ERA0,8, а зі спеціалізованим інструментом цей показник можна покращити до ERA0,1. Переваги сучасних токарних центрів дозволяють отримати якісні деталі зі складною конфігурацією за одну установку. Ось на цьому прикладі задіяно 10 з 12 інструментів у револьверній голові. Бувають такі випадки, коли при серійному виробництві треба використати більше інструменту за один раз, і для верстатів з числовим програмним управлінням це вже проблема. Необхідно шукати більш універсальний чи спеціалізований інструмент для скорочення номенклатури. Продовжуючи тему із скорочення номенклатури, при дрібносерійному виробництві чи взагалі при одиночному, важливо звертати увагу на швидкість переналагодження з однієї деталі на іншу. Виріб може бути як з іншого матеріалу, так і зовсім з іншою конфігурацією. В одному випадку потрібно буде замінити лише пластини, а в іншому – кардинально весь револьвер. Все частіше ринок України потребує рішень для обробки глибоких отворів з отриманням якісної поверхні без вібрацій. Обробка довгих як внутрішніх, так і зовнішніх поверхонь ставить до інструменту дедалі складніші вимоги. Загартовані сталі та чавуни весь час були проблемою для технічних фахівців більшості підприємств. Перед сучасним інструментом стають виклики, як зробити суперінструмент, який зможе обробити високу твердість та одночасно витримувати удари та велике навантаження під час обробки. Або замінити трудомістку операцію шліфування загартованих деталей. Загартовані сталі та чавуни весь час були проблемою для технічних фахівців більшості підприємств. Перед сучасним інструментом стають виклики, як зробити суперінструмент, який зможе обробити високу твердість та одночасно витримувати удари та велике навантаження під час обробки. Або замінити трудомістку операцію шліфування загартованих деталей. У наступних відео ми разом розберемо кожне питання більш детальніше. Будемо розуміти, як, використовуючи інструмент нового покоління, можна отримати деталь швидше, якісніше та з меншими енерговитратами. Слідкуйте за нашим каналом та вдосконалюйте свої знання разом з ГК Various. До нових зустрічей!